Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Поліцейські розшукують невідомих, які вивезли 14 фур сміття на сміттєзвалище у Бережанському районі. На Теребовлянщині знешкодили 229 боєприпасів. Це найбільша кількість знайдених снарядів цього року. 70 дітей-учасників російсько-української війни із Тернопільщини повернулися із відпочинку на Львівщині. Поліцейські розшукують невідомих, які вивезли 14 фур сміття на сміттєзвалище поблизу села Павлів Бережанського району. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Як повідомив голова Кур'янської селищної ради, до якої входить Павлів, Володимир Вишнівецький, сміття сьогодні зранку побачив сторож сміттєзвалища. Там побувала і наша знімальна група. Ми зараз знаходимося поблизу села Павлів Бережанського району. Тут на території місцевого урочища Бізятини розташоване сміттєзвалище. Сторож товариства «Екоінвест» Михайло Хом'як працює на сміттєзвалищі 3 роки. Чоловік розповідає, вночі тут охорони немає. Сторожі слідкують за територією сміттєзвалища з 8 до 17 години. Тут десь запітаючи 8 то було. Я прийшов, приходжу до брами, на туман, нічого не видно. Приходжу до брами, де ще нема кулатки. Думаю, може, де вчора пожарна була, бо воно тут трошки тліє. Ну, та й думаю, може, де напарник лише відкрито, хлопці за свою браму прикрили, а кулатка в буді, відкриваю буду, нема кулатки. Дзвоню до напарника, кажу, Богдане, така справа, кажу, нема кулатки. Він каже, та ти що, каже, я вчора замкнув, я зразу набираю до голови сільської ради. Дзвоню до голови сільської ради, він не відповідає, але йду я сюди на територію, приходить, десь мать моя родна, та ту купу шміті. Та 14 куп є, та тебе 14, та не ще, що він є з відходи, що видно, що з львівської шкіри, що капчі реєт, то вон в мішках є, за тим таке. Нарешті все є, і чеки є, і та вон я був навіть знайшов з банку чеки, що це та є львівські шміті. Єден їм був, знайшов чек, правда, що Трускавецький був. Струна до таки, десь може в Львові хтось кинув. Селищний голова Курян Володимир Вишнівецький каже, між курянами та Бережанською міською радою укладено договір про вивезення сміття на цю територію. За його словами, сюди вивозять сміття лише з Бережан. Відповідальною за те, щоб тут був благоустрій, щоб тут було належний санітарний і епідеміологічний стан, відповідає Бережанська міська рада, де ці всі умови прописані в договорі про спільну діяльність. На протязі майже 3 років, де тут завозить сміття Бережанська міська рада, ну, є порядок. У нас є вагончик, в якому є сторожі, працюють, у нас є шлагбаум, у нас тут є контрольований вивіз з 9 до 5 фірмою, яка називається «Екоінвест». Ми зателефонували до міського голови Бережан Володимира Музички, щоб дізнатися, що робитимуть зі сміттям, яке знайшли сьогодні. Він повідомив, що зараз у відрядженні, тому прокоментував ситуацію телефоном. Ми підготовили офіційну заяву правоохоронні органи, а щоб не робити ситуацію, ми будемо шукати кошти, не вводити порядок у сміттєзвалищі. Ви плануєте своїм коштом це так зробити? Так. Спільно з «Екоінвестом», компанія, яка займається вивозом сміття. Директор товариства «Екоінвест», яке обслуговує це сміттєзвалище, Андрій Ковальчук не захотів давати коментар на камеру. Не для запису він сказав, що це сміття їм доведеться загортати. Через це фірма втратить близько 20 тисяч гривень. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що поліцейські розпочали розслідування. Оглянувши місце події, куди виїжджала слідчо-оперативна група місцевого відділку поліції, було з'ясовано, що сміття, ймовірно, привезено з Львівської області, оскільки документи, чеки з магазинів, інші такі матеріали підтверджують про те, що дійсно сміття привезено з Львівщини. Дана подія внесена в єдиний журнал обліку про скоєні злочини та правопорушення, і за цим фактом проводиться перевірка. Люди з цих ситуацій виходять по-різному. Наприклад, в Монастириську поставили відеокамери спостереження, які допомагають працівникам поліції знайти водіїв і відповідно притягнути до відповідальності адміністративної за це правопорушення. Передбачений за це правопорушення штраф. Відповідно, в Монастириську був подібний випадок. Камери зафіксували, який автомобіль, номер автомобіля, і згодом вдалося встановити водія цього автомобіля, він був притягнений до адміністративної відповідальності.
Сергій Крета також повідомив, що цього року на Тернопільщині поліцейські зафіксували більше 5 випадків незаконного вивозу сміття з Львівщини. Це Бучицький, Борщівський та Монастириський райони. Селищний голова Курян Володимир Вишнівецький розповів, що він разом з міським головою Бережан звернулися до обласної держекоінспекції. За словами її керівника Едуарда Ференса, працівники екоінспекції вираховуватимуть збитки та направлятимуть матеріали до поліції. Також він пообіцяв прокоментувати ситуацію завтра. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Служба автомобільних доріг розпочала ремонт дороги Тернопільська-Ледгусятин. Бригада виїхала на цю ділянку близько 16-ї години, повідомила речниця служби автодоріг області Соломія Огарко. Зараз там зрізають асфальт. Ці кадри зняті 21 жовтня. Близько півсотні людей 2 години перекривали дорогу поблизу Тернопільського аеропорту. Вони вийшли на акцію, щоб відремонтували дорогу Тернопільська-Ледгусятин, повідомила виконувачка обов'язків голови Скалицької громади Софія Магмед. Однією з причин протесту, за її словами, було те, що 18 жовтня на цій ділянці дороги загинула 15-річна дівчина. Вона випала із автобуса. Після цього протесту виконувач обов'язків начальника служби автодоріг області Юрій Ходаковський дав людям, які перекрили дорогу, таку обіцянку. Погарантував пікетувальникам, що в середу підрядна організація приступить до ліквідації тих напливів і тої ямковості, відбулося на цій ділянці. Цього року люди кілька разів протестували, вимагаючи відремонтувати цю дорогу. 3 вересня і 29 липня люди перекривали дорогу, не пропускаючи великогабаритний транспорт. Тернопільські слідчі разом із працівниками обласної служби безпеки та місцевої прокуратури затримали 2 чоловіків, які в Тернополі оформляли фальшиві документи про інвалідність для учасників російсько-української війни. Про це нам сьогодні повідомив прокурор Тернопільської прокуратури Юрій Вікарук. За його словами, пакет документів чоловіки пересилали своєму спільнику до Києва, який через медзаклади оформляв довідки. Із цими документами учасники бойових дій проходили в Тернополі медико-соціальну експертну комісію для встановлення інвалідності. Після надання інвалідності 3-ї групи вони мали б отримати одноразову грошову допомогу, це понад 400 тисяч гривень, і щомісячну пенсію. Втім, каже Юрій Вікарук, ці виплати забирали організатори. Наразі відомо про 15 осіб, які оформили інвалідність в такий спосіб. Слідством виявлено та вилучено предмети злочинного посягання, зокрема, незаконно отримані грошові кошти у сумі близько 200 тисяч гривень та близько 6 тисяч доларів США. Місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом шахрайського заволодіння бюджетними грошовими коштами. В ході проведеного досудового розслідування встановлено, що група осіб, діючи на території Тернопільської, так і Київської областей, шляхом обману як військовослужбовців, учасників бойових дій на сході України, так і держави, із залученням до своєї протиправної діяльності окремих медичних працівників, заволоділа грошовими коштами у великих розмірах. Вже на даному етапі слідством здобуті дані про фактичне заволодіння бюджетними грошовими коштами у сумі понад 7 мільйонів гривень. На жаль, на даний час розголошення інших відомостей досудового розслідування може зашкодити слідству, а тому надати більш розлогі коментарі на даний час немає можливості. Цю подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене у великих розмірах. Підозрюваним загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років, повідомив начальник відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Юрій Барабан. Ще 94 снаряди калібром 105 мм і 37 підривників знешкодили сьогодні у кар'єрі поблизу села Надрічне Теребовлянського району. Начальник сектору розмінування пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький каже, вчора знешкодили теж 94 снаряди і 37 підривників. За його словами, це найбільша кількість знайдених боєприпасів часів Другої світової в одному місті на Тернопільщині цього року. Це кар'єр біля села Надрічне. Тут знешкодили знайдені снаряди часів Другої світової війни. Їх відкопували протягом тижня на площі у 2 гектари. По цій події була відкрита і класифікована надзвичайна ситуація техногенного характеру об'єктового рівня. Ми їх знешкоджуємо в спеціально відведених кар'єрах. Знешкоджуємо методом таким, щоб внесло саму меншу загрозу для довкілля, відповідно і обов'язково для життя та здоров'я.
15 жовтня до рятувальників звернули жителі Надрічного. Вони виявили 6 артснарядів на земельній ділянці. На місце події виїхала піротехніка з загону спецпризначення пожежно-рятувальної служби області. 17 жовтня вони виявили 44 артилерійські снаряди калібром 105 мм часів Другої світової війни. 18 жовтня відкопали 30 снарядів, 19 жовтня – 53. Всього розкопали 229 боєприпасів Другої світової війни. Дані боєприпаси несли значну небезпеку, тому що якщо по всіх нормативних документах сталася б ініціація та вибух їх на ґрунті відкритому, радіус розльоту уламків, шматків металу міг би становити до 600 метрів. Марія Котенко, Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Минулого року найбільшу кількість артснарядів в одному місці знайшли поблизу села Вілія Шумського району. Там піротехніки 16 вересня 2018 року знешкодили близько 800 артснарядів часів Другої світової війни калібром 45 мм на території 4 гектари. Сімдесят дітей з Тернопільщини сьогодні повернулися з відпочинку у селищі Славському Львівської області. Батьки цих дітей – учасники російсько-української війни, розповів організатор поїздки Василь Конько. За його словами, діти відпочивали там 9 днів. На годиннику 15:15 за моєю спиною діти учасників російсько-української війни з Тернопільщини, які приїхали щойно з відпочинку зі селища Славського. Павло Глиняний – син учасника російсько-української війни. Каже, під час поїздки виграв ноутбук. Я спочатку думав, що я не виграю нічого, а потім була на наступний день, коли був перший день, то я почав допомагати учасникам, коли вже вони не могли робити. Нашу команду додали 4 бали, і так за то і мені подарували ноутбук. Батько Віталія Лопацького загинув в російсько-українській війні. Хлопець навчається в Тернопільському коледжі з підвищеною військовою та фізичною підготовкою в Збаражі. Зустрічає свою сестру Вікторію. Чекав, сумував, знаю, що були на горах, спілкувався з нею, казав, що там було досить весело. Дуже радий, що вона мала можливість відпочити. Це дуже добре. Наталія Павлишин з сином Матвієм відпочивала в Славському. Її чоловік Роман Павлишин – учасник російсько-української війни та волонтер. Ми їздили на квадроциклах, каталися на кониках, піднімалися на гору Захарбек, ходили по горах, по скалах, дивилися на річки. В цілому все було дуже гарно. Організатор поїздки Василь Конько розповів, що загальна вартість відпочинку дітей – близько 300 тисяч гривень. Оплатили поїздку волонтери та підприємці. Їздили на екскурсії Тустан під камінь, потім їздили в Трускавет. Діти купалися в басейнах, в саунах. Діти були розділені на команди, і кожна команда вибирала або в той номінації участі в конкурсі, або в інакшій – лідера. Вирушили діти 15 жовтня. Тоді з Тернополя на відпочинок поїхали 50 дітей, ще 20 забрали в селі Озерне Зборівського району, каже Василь Конько. За його словами, також на відпочинку побували 5 учасників російсько-української війни. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поїздку організували волонтери громадської організації «Схід і Захід Єдині». За 5 років члени цієї громадської організації відправили на відпочинок 5940 дітей, батьки яких брали участь у російсько-українській війні. Громадська організація «Схід та Захід Єдині» заснована у 2014-му, розповів Василь Конько. За його словами, її члени також займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у війні на сході України. Олег Клименко у Тернополі репрезентував історичний роман «Хроніку» «Пальпація». Він видав першу книжку трилогії «Вирівнювання збруча». За словами автора, під час написання роману працював із документами в обласних архівах, в архівах Служби безпеки України та бібліотеках Тернопільщини і Київщини. На репрезентації побувала і наша знімальна група. Ми знаходимося у Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. 15-та година. У ці хвилини розпочинається репрезентація історичного роману «Хроніки. Пальпація». Це є частина трилогії «Вирівнювання збруча» Олега Клименка. У цій книзі розповідається про протистояння польської та радянської розвідок напередодні та на початку Другої світової війни.
На обкладинці книжки зображені постаті, про які йдеться у виданні, каже Олег Клименко. Це голова НКВС Лаврентій Берія та керівник другого відділу Генерального штабу Юзеф Смолинський. Зворотня сторона показує, оцей польський банк, і тут золотовалютні резерви в його сховищі. Тобто події в цій книзі будуть зв'язані в основному з періодом Другої світової війни, а саме евакуацією польського банку на територію Румунії. Якраз ця евакуація проходила і по нашій території. І як в процесі цієї евакуації відбувалося те протиборство на конкретних історичних фактах. Олег Клименко розповів, чому трилогія називається «Вирівнювання збруча». Саме термін вирівнювання, це називається, іншими словами, комунізація Західної України. Вирівнювання стандартів життя політичного, економічного Західної України з східними співвітчизниками. А іншими словами, це комунізація. Це тернополянка Ірина Тройчак. Каже, цікавиться історією України, тому прийшла на презентацію книжки, щоб більше дізнатися про події Другої світової війни. Це актуально в наш час знати історію нашу. Без історії нема майбутнього. Мусимо знати. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Друга частина трилогії «Вирівнювання збруча» називатиметься «Твовадіс», каже Олег Клименко. Вадіс – це прізвище начальника НКВС в Тернопільській області у 1939 році. Ця частина ще не написана. Третя частина трилогії матиме назву «Меч Германаріха». Вона буде присвячена подіям під час Другої світової на Кременеччині. Цю частину автор уже готує до видання, розповідає Олег Клименко. Олег Клименко – тернополянин, історик та прозаїк, також є автором роману «Хроніки «Там за збручем» 1939-1941». І на завершення про спорт. Сьогодні футбольний клуб «Нива Тернопіль» на виїзді зіграв з хмельницькою командою «Поділля». Рахунок гри 0-0. Це 17-й тур чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Зазначу, після 16 зіграних матчів і однією грою у запасі тернополяни посідають друге місце у турнірній таблиці, повідомив директор футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. За його словами, наступний матч тернополяни зіграють вдома 27 жовтня із рівненським «Вересом». На цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30. Залишайтеся із нами.